На порозі православного сімейного центру «Журавушка» малечу з батьками, бабусями та дідусями зустрічають казкові персонажі. Яскраві ляльки-велетні від початку налаштовують усіх на святковий настрій. А вже в актовій залі розгортається справжня театралізована казка. Цей новорічний ранок благодійний, спрямований допомогти трирічній донечці працівника шахтоуправління «Покровське» Арині Рачок, якій терміново потрібна операція зі слухопротезування вартістю у 750 тисяч гривень. В рамках акции запланированы мероприятия, такие как проведение выездных благотворительных ярмарок, театрализованных представлений. На базе православного семейного центра проводятся утренники для самых маленьких детей. И все, кто приобрел билеты на спектакль, вносят таким образом лепту для маленькой девочки, чтобы помочь девочке слышать. Бажаючих допомогти Арині не бракує. Сьогодні актова зала заповнена дітьми й дорослими. Малеча з задоволенням танцює зі Снігуронькою, допомагає витягувати Діда Мороза з замету, долає підступи хитрої лисиці, рятує зайчика та виконує завдання від сніговика. Особливо сподобався дітлахам конкурс із перекидання сніжків через льодову завісу. У ролі казкових персонажів на благодійному ранку – співробітники структурних підрозділів шахтоуправління «Покровське». Вони зізнаються, пишаються тим, що можуть зробити свій внесок у добру справу. Сьогодні я була аніматором в образі сніговика і таким образом дарила радість дітям. Ми дуже усердно готувалися, бо це з благими намереннями, щоб дати можливість дитину відчути всі прелісті, всю радість рідної речі. Я была на утреннике «Лисой», у меня очень много эмоций, мне нравится работать с детьми, я уже давно работаю с детьми, и я горжусь, что я сделала такой вклад в этот утренник. Мне очень приятно тут находиться и участвовать. Благодійні новорічні ранки щоразу проходять за різними сценаріями. Так, напередодні багато гарних емоцій дітям подарували герої мультсеріалу «Щенячий патруль». До речі, і самі малюки підготувалися до свята. Вони не лише прийшли в оригінальних костюмах, а й вивчили віршики. Я літаю, і свілка, і кожусь, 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 і желання, і спання тим, кому на нос сажусь. А в кінці кожна дитина отримала солодкі подарунки, які підготував благодійний фонд «Надія». Батьки зізнаються, дуже задоволені, що їх малеча побувала на таких новорічних ранках. Все понравилось, очень весело, очень дружно, очень ярко, все здорово. Очень хотелось помочь девочке и просто приятно провести время, подарить такую небольшую радость нашему ребенку. Ну, ожидание оправдалось даже больше, чем надеялись. Очень замечательный, прекрасный утренник, побольше бы таких в нашем городе. Утренник нам очень понравился. Мы ходим с сентября месяца, занимаемся в Журавушке в группе раннего развития для деток от года до трех. Нам дуже подобається, нас пригласили на утренник, тому ми вирішили спробувати. Це перший наш утренник. Мені дуже подобається, дуже все замечательно, красиво, аніматори супер. І учасники, організатори цьогорічної благодійної акції «Ангел надії» щиро сподіваються, що усе зроблено піде на користь трирічній Арині Рачок. І через кілька років вона разом з іншими дітлахами зможе танцювати на новорічних ранках під веселу музику, яку нарешті повністю почує.